Доброго вечора всім, хто вирішив разом із нами підбити інформаційний підсумок п'ятниці, 13 липня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події дня. Батьки учнів та вчителі Кам'янець-Подільського навчального закладу мітингували під обласною радою, де депутати вирішували, чи повернути школі Славутинка перший ступінь. 500 нових робочих місць створить Хмельницькому до кінця року. В обласному центрі запрацює завод з виробництва автомобільної проводки, який будує німецька компанія. Кам'янчани лікуватимуть зуби в приватних стоматологічних кабінетах. Комунальну поліклініку закривають. Кам'янець-Подільська спеціалізована школа-інтернат «Славутинка» стане ліцеєм 1-3 ступенів. Із 1 вересня 210 учнів початкових класів підуть на навчання саме в цей заклад. За перейменування «Славутинки» сьогодні на позачерговій сесії обласної ради проголосував 61 депутат. Таким чином, рішення від 14 червня, яким в школу-інтернату забрали перший ступінь і перейменували в ліцей, скасували. Подробиці розповість Ірина Аріон. На пленарному засіданні 20-ї позачергової сесії обласної ради зареєструвалися 54 депутати з 84. На порядку денному єдине питання – внесення змін до рішення від 14 червня про перейменування закладів освіти, об'єктів спільної власності, сіл, селищ та міст Хмельницької області. Михайло Бойко був одним із 32 депутатів, які ініціювали проведення позачергової сесії. Нам сьогодні необхідно виправити помилку, аби не стати... аби не породити і не дати розгорітися наступному конфлікту, який може перенестися із сесійної зали, із подій навколо обласної ради до приміщень адміністративних судів, які, я впевнений, як юрист сьогодні, звісно, що скасують те рішення. Дискусія навколо Славутинки у сесійній залі тривала понад півтори години. За перейменування Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи проголосував 61 депутат. Відтепер це ліцей 1-3 ступенів. За 61 рішення прийнято. Сьогоднішнім голосуванням депутати скасували рішення сесії від 14 червня, яким у Славутинці було ліквідовано перший ступінь. Рішення сьогодні абсолютно популістичне, в інтересах вузької групи людей, а не в інтересах міста Кам'янця-Подільського і не в інтересах територіальної громади Хмельницької області, які платять податки. 50 тисяч гривень на утримання одного, а в селі десь одержуючи 6-7. Ви розумієте, подивіться інші школи. Я говорю про тих людей, які готували це рішення. В департаменті ще раз сказав, за колег ні, бо колеги – це громадська робота. От мої колеги не мають часу вникати в це. Але є департамент освіти, який зобов'язаний одержує зарплату. Є заступники голови обласної ради. Цього року на отримання Славутинки передбачено 17 мільйонів 420 тисяч гривень освітньої субвенції та грошей з обласного бюджету. Фінансування ж початкових класів відтепер буде неповним. Якщо заклад у своїй структурі має перший ступінь, то утримання за рахунок коштів засновника є частковим. Тому для Славутинки пропонувалося часткове утримання за рахунок коштів засновника. За словами виконуючої обов'язки директора Славутинки Олени Козлової, цьогоріч у перший клас підуть 60 учнів. Усього ж у закладі навчатимуться 367 школярів. Це добре, що є діалог, є конструктивний діалог, є розуміння, нас почули, почули батьків, за що я окремо вдячна депутатам, що вони не сприйняли цей, знаєте, марш батьків. Не треба уніфікувати усіх, не означає, ніде не написано, що мають бути три спеціалізованих заклади під одну, знаєте, лінійку зроблені. Це може бути заклад 1-2-3 і 1-3 також. Ми, головне, що ми маємо керуватися нормативними документами і законом України про освіту, зокрема, а він якраз і говорить про те, що початкова ланка має бути збережена, розширена. Поки у залі голосували депутати, під стінами будинку рад стояли батьки учнів цієї школи. Саме так вони відреагували на рішення сесії. Ірина Аріон, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». Понад півтори тонни наркотиків спалили сьогодні у Хмельницькому працівники поліції, Служби безпеки та управління юстиції. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. На цих кадрах ви бачите спеціально відведене місце, де спалюють наркотичні засоби. Їх привезли сюди у мішках та пакетах. Усе це працівники поліції вилучили впродовж півроку. Серед знищених наркотиків – марихуана, канабіс, макова соломка, амфетамін і метадон. –
Знищення відбулося за перше півріччя 2018 року в приблизній кількості 1,5 тонни наркотиків з загальною вартістю близько 2,5 мільйонів гривень. Дані наркотичні речовини були вилучені у осіб, які займалися збутом наркотичних засобів, їх зберіганням, насадженням та щодо яких вже є вирока суду щодо їх злочинної діяльності. 500 нових робочих місць створять у Хмельницькому до кінця року. В обласному центрі запрацює завод з виробництва автомобільної проводки, який будує німецька компанія. Підприємство розташується в мікрорайоні Гречани на базі механічного заводу. Зараз у приміщенні, де буде виробництво, триває ремонт. Подробиці в сюжеті Дарини Денисенко. Це приміщення колишнього механічного заводу, що у Хмельницькому мікрорайоні Гречани. Сьогодні тут триває ремонт. На базі заводу відкриють нове підприємство. Перший цех відкриють тут наприкінці 2018 року. Станеться це через 2 місяці. Працюватимуть тут 30 людей. Загалом планують працевлаштувати 500 робітників. Перших 30 працівників вже працевлаштовані і почалось навчання. Вони зараз проходять навчання в місті Тернополі на нашому основному заводі. І разом з обладнанням, яке зараз вже встановлено в Тернополі, і буде перевозитись сюди. До кінця року ми плануємо набрати до 500 працівників. Надалі ми робимо паузу, вони навчаються, ми входимо в процес виробництва, налагоджуємо всі процеси. Якщо компанія збільшить потужності, у Хмельницькому кількість робочих місць зросте до 2,5 тисяч. Перший такий серйозний рівень, коли ми говоримо про європейське підприємство в кілька тисяч робочих місць. Місто від того отримує сучасне європейське підприємство, місто від того отримує, звичайно ж, податки. Да, це і податок на доходи фізичних осіб, 60% якого піде до міського бюджету. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини Поділля-Центр. Про звільнення повідомили працівникам Кам'янець-Подільської міської стоматполіклініки. Попередження отримали лікарі та увесь медперсонал – це 99 осіб. Закривають медичний заклад через борги за енергоносії та із виплати зарплати, повідомив голова ліквідаційної комісії, яка зараз працює в поліклініці, Борис Цвігун. Після звільнення з роботи лікарям стоматологічної поліклініки пропонують орендувати площі в цьому ж приміщенні, на яких вони працювали досі, і займатися приватною практикою. Михайло Жила далі. Нас ліквідовують і обіцяють стати на біржу. Медсестрі Анастасії Чорпіті та всім працівникам Кам'янець-Подільської міської стоматполіклініки 12 липня вручили попередження про звільнення з роботи. Закрити цей медичний заклад, каже голова ліквідаційної комісії Борис Цвігун, міська рада вирішила через борги. Зараз борг із виплати зарплати працівникам становить більше півмільйона гривень. Ще стільки ж поліклініка винна за використані енергоносії. Подільська міська стоматологічна поліклініка – комунальне підприємство, створене у 2016 році, тоді, коли виникла проблема з бюджетним фінансуванням самої стоматологічної допомоги. Але, на жаль, так сталося в нас, що на сьогоднішній день дохідна частина стоматологічної поліклініки значно нижча від розхідної частини. Через що в нас почався зріст заборгованості по заробітній платні, у нас почався зріст заборгованості по комунальних платежах, і через що в депутатів міської ради виникла така вимушена міра, то не було таке бажання створити комісію по ліквідації. Усі борги і зарплати працівникам виплатять перед звільненням, каже Борис Цвігун. І запропонують орендувати ці площі на пільгових умовах, аби лікарі займалися приватною практикою. Першочергово будемо надавати їм, відповідно до чинного законодавства, в оренду приміщення. Якась можливість взяти в оренду, але це така можливість дуже віртуальна. Пані Світлана – пацієнтка цієї поліклініки. Звісно, дешевше, набагато. Я пішла приватно, там треба 600 гривень заплатити за те, щоб вирвати його зуба. А тут 80 гривень. Гарантувати дешеві послуги після закриття комунальної поліклініки і створення приватних кабінетів міська влада може пільговикам, каже Борис Цвігун. Буде бюджетне фінансування по наданню пільговим категоріям населення медичної допомоги. Тобто ті люди, яким гарантовано державою якийсь мінімум, вони не будуть залишені на один своєю проблемою. Впродовж 2 місяців ліквідаційна комісія закриє Кам'янець-Подільську комунальну поліклініку. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. Що далі в нашому випуску, дивіться. Хмельничанин Вадим Яржемський – бронзовий призер чемпіонату світу серед студентів із класичного силового триборства.
Як на 8-му десятку почуватися здоровою, активною та енергійною, досвідом ділиться 79-річна тренер з гімнастики Лідія Пастух з обласного центру. Спортсмени області опановують нові дисципліни в більярдному спорті. Максим Осичнюк брав участь у чемпіонаті України зі снукеру. Стали відомі результати виступу хмельницького спортсмена Вадима Ярженського на чемпіонаті світу з класичного пауерліфтингу серед студентів. Вадим Ярженський, повідомляє генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков, став бронзовим призером змагань. Вадим виступав в категорії до 74 кілограмів, у присіданні втримав штангу вагою 220 кілограмів, що було другим місцем в цій праві, а в жимі лежачи став чемпіоном з результатом 162,5 кілограми. Тетяна Щавінська стала абсолютною чемпіонкою світу серед студентів. Нагадаємо, спортсменка з власною вагою менше 42 кілограмів у присіданні втримала штангу вагою 110 кілограмів, у жимі лежачи її результат 82 кілограми, у становій тязі 140 кілограмів. У сумі це 322 кілограми і на 42,5 кілограми більше, ніж у срібної призерки студентського чемпіонату світу. Змагання відбувалося в Чехії, в місті Пільзень, а тренує спортсменку Віктор Цісар. Хмельничанин Максим Осичнюк став п'ятим на чемпіонаті України з більярдного спорту серед молоді до 21 року в Києві. Змагалися учасники в одній дисципліні – снукер. Які різниця з рештою трьома більярдними дисциплінами? Як грають у снукер, ви можете зараз бачити. Голова відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України Хмельницької області Ігор Мартинюк каже, на Хмельниччині тренери та спортсмени в цій дисципліні не спеціалізуються. 79-річна Лідія Пастух з Хмельницького працює тренером з фізичної реабілітації. 2 роки тому вона вступила до університету, успішно його закінчила і тепер має диплом викладача фізкультури, фізичної реабілітації та основ здоров'я. Ось така поза стає, і тоді раз, і раз, два, і Лідії Григорівні Пастух з Хмельницького 79. Вона щодня віджимається від підлоги, качає прес та виконує силові вправи разом зі значно молодшими подругами. Це приклад для всіх, для нас, що старості не існує, щоб люди не боялись. Працювати тренером Лідії Григорівні дозволяє освіта. 2 роки тому вона здала документи в приймальну комісію університету на спеціальність «Фізична реабілітація». Ні, вони не відмовляли, але всі студенти позбігалися, дивиться. Лідія Григорівна вступила в ВИШ, опанувала комп'ютерну грамоту, закінчила університет і отримала диплом за спеціальністю тренер-викладач, вчитель фізкультури та основ здоров'я. А до того почала проводити заняття з гімнастики для своїх подруг. Із 2008 року Лідія Григорівна працює як тренер із оздоровчої суглобово-м'язевої гімнастики. Щодня вона проводить заняття для інших і займається сама. Причина тим, що я почала шукати програму здоров'я, це бажання бути завжди на своїх ногах, движимою, енергійною, мати хорошу пам'ять і здоров'я, не мати лишньої ваги. До активних занять гімнастикою жінка пробувала різні методики оздоровлення, бо, каже, була хворобливою. Хронічний геморит. Я лікувалася кожний місяць по 40 проколів. І желудок був хворий після інституту. Дуже надоїло лікуватися все время і не виходити з поліклініки. Тому поставлена була мета зробити по-іншому. Наступного року Лідії Григорівні 80, і вона каже, може давати поради молодшим від себе, як зберегти здоров'я. Здоров'я – це коли в людини такий стан, що роблять всі 40 функцій, які вона має в своєму організмі. Безвідказно працюють і виконують свою роботу, свої функції. А Марк Твен сказав, що здоров'я – дуже велика і тяжка праця. Що здоров'я – це коли ти їси те, що не любиш, п'єш те, що не хочеться, і робиш те, що не нравиться, не подобається. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Велопарад «Леді на велосипеді» відбудеться в неділю у Хмельницькому. Про це нам повідомила його організаторка Ольга Брила. Реєстрація учасниць розпочнеться о 17-й годині на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Звідти «Леді на велосипедах» проїдуться центральними вулицями міста. Планують подолати 5 кілометрів. Після цього повернуться на майданчик до кінотеатру, де відбудуться конкурси та лотереї. За словами Ольги Брили, такі жіночі тематичні заїзди в Хмельницькому влаштовують 4-й раз. Під час недільного велопараду організаторка просить учасниць дотримуватися дрес-коду, а саме почепити бантик на одяг, волосся чи велосипед.
На цьому наш випуск завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора.